Вітаю! Сьогодні за допомогою відомого всім напою і коров'ячого молока я покажу процес денатурації білків. Змішаємо колу з молоком і поспостерігаємо! Здається, молока я налила забагато. Треба додати ще коли. Ось, тепер реакція пішла як треба. Отже, що відбувається? У складі коли міститься ортофосфорна кислота. Цей компонент створює в напої кисле середовище. До складу ж молока входять сироваткові білки і казеїн. При цьому pH молока приблизно нейтральний, майже як у води. Коли ми додаємо молоко до коли, структура молочних білків змінюється під дією кислоти, і вони злипаються. Тож ми бачимо, як молоко згортається і випадає в густий осад. У той же час весь процес активно вивільняє вуглекислий газ із коли, а ми спостерігаємо ще й веселі бульбашки впродовж всієї реакції. Раджу повторити цей дослід. По-перше, він цікавий, а по-друге, коли ми будемо вивчати органічну хімію, він стане прекрасною наочною демонстрацією.